Велична королева. Найсильніша на землі. Море, гори, ліс і небо. Все придатне, лиш мені. Снігом землю я укрию, льодом закую моря. Вся планета чиста й біла, діамантом засія. Владу маю я безмежну, проте ось тобі наказ. Як складеш ти слово вічність, відпущу тебе одраз. Бурі, шторми, завірюхи, знищить видиття зухвали. Враз загине на морозі, проти мене хто повстане. Я морозу не боюся, завірюхи. Не злякаюсь королеви снігової, чистим серцем подолаю. Любий, коханий брате, я б світу обходив, щоб тебе врятувати дерев'яної цієї зали. Твої сльози, мов жаринки, розігріли в серці криву. Гердо, дорога сестричко, я без тебе ледь не згину. Відпустити нас, будь ласка, королево сніговає. Ми за це тобі розкажем про казки, які бувають.